знала, чому так пройти. Тетяна Оленич вела здоровий спосіб життя. Вагітність планувала. Але на 6-му місяці щось пішло не так. Отошли води, почалось кровотечення і хорошо, що якби зустрілися хороші професіонали, які допомогли і тепер вона зі мною рядом. Її донька з'явилася на світ на 3 місяці раніше. Важила 910 грамів. Мар'яна не могла ані дихати, ані їсти. 1,5 місяці в реанімації обласного центру імені Руднєва на штучній вентиляції легень. І ось вона уже у відділенні для недоношених. Потрохи п'є мамине молоко, споживає вітаміни і заважки вже 1,8 кг. Подібних історій у них зо 200 щороку, говорить завідувач реанімації Олександр Буяльський. Протягом 3 місяців недоношеним малюкам допомагають дихати, їсти, підтримують роботу серця та температуру тіла. У нас зараз в відділенні лежить дитина, яка поступила к нам з весом 600 грам. Він був у сроці гестації 25 тиждень. І от йому сьогодні місяць і неділя. Він вже дихає самостійно, він вже усвоює весь об'єм пищі, вводимий йому через зонд. Але ще нуждається в підтримці респіраторної. Коли малюки можуть дихати самостійно, їх переводять до відділення. Там вони мають дорости до 2,5 кілограмів. За рік тут виходжують до 400 хлопчиків та дівчаток. Учаться кушати через бутилочку, учаться кушати через з груді матері і набирають определенний вес і со спокойной душой уходят домой, к маме и к папе. Если у этих деток есть какая-либо патология, то оказывается соответствующая терапия этим деткам. Особливо у центрі імені Руднєва пишаються тим, що їм вдалося врятувати двійню із наднизькою вагою. Несколько лет назад в Україні прозвучало о том, що в нашому регіоні вихажена самая маленькая двойня 480 і 510 грам. Вихажувались здесь длительное время в течение 3 місяців. Наблюдаються до сих пор в нашому катамностическому відділенні. 245 грамів. Стільки важила найменша у світі недоношена дівчинка. Її вдалося виходити американським лікарям 2 роки тому. Галина Гусак, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».